маємо таку інформацію, що окупанти готуються до деокупації і вже починають евакуйовуватись. На сьогоднішній день наші підприємства, вони десь працюють завантажені на 60-50-60%. Пішли по європейському принципу, а не по совєтському. У нас вже є 30 груп розмінування. Це у нас історичний шанс якраз відновити нашу область. Пане Юрію, зараз вся увага прикута до контрнаступу. Всі чекають, власне, яка ситуація, чи окупанти вже однією ногою на вихід? На сьогоднішній день ми знаємо, маємо таку інформацію, що окупанти готуються до деокупації і вже починають евакуйовуватись. Особливо ті колаборанти, які мають тісні зв'язки з Російською Федерацією і допомагали їм в цьому. Чи будують, можливо, окупанти, якщо вам відомо, зокрема на тимчасово окупованих територіях, можливо, додаткові фортифікаційні споруди, аби оборонятися? Вони кожного дня працюють над цим питанням. Більш того, вони вкріплюються, вони роблять ВОПи, ДОТи і мінують наші українські поля і землі, в тому числі такі, які вже були засіяні. Що з населенням? Оскільки на тимчасово окупованих територіях залишається населення, знаємо, що голови громад розповідають про те, що людей масово вивозять без їхньої згоди на територію Російської Федерації. Чи дійсно такі ситуації відбуваються? Так, відбуваються. Більш того, є така ж інформація щодо перебування таких людей, наприклад, у місті Бердянську, і потім їх залишення там. І не розуміло, що з ними далі буде. Тому люди, деякі люди, вони повертаються назад до своїх домівок, аби щоб їх домівки не пограбували. Мова йде про вивезення цілих родин з дітьми, маю на увазі, чи, можливо, тільки дітей, або, можливо, певну категорію? Були є такі певні напрямки у них, коли вони забирали дітей до Криму під гідою оздоровлення чи ще чогось. А зараз вони вивозять і родини, запропонують вивезти і родини повністю з дітьми, і без дітей, і так далі. Як, власне, будемо потім повертати людей? Є механізми, певні механізми. Ті люди, які були примусово вивезені і не мають бажання бути залишитись там той же Російській Федерації, то вони можуть це повернутися або через треті країни, або дочекатися звільнення наших територій і повернутися вже на безпосередню територію. Тобто люди все-таки муситимуть самостійно якось вибиратися? Чи, можливо, це з юридичної точки зору буде також керуватися? Я думаю, що якщо люди будуть знаходитись у Російській Федерації, це буде юридична, перш за все, площина після деокупації, після перемоги, коли вони зможуть і будуть надані їм всі юридичні можливості повернутися. Бо я знаю, що паспорти, які деякі отримували і за своїм бажанням, а деякі отримували і примусово. Особливо ті, які отримали примусово, щоб ми зробили все для них, щоб вони повернулися до нас. Якщо говоримо про колаборантів, оскільки є люди, які пішли на співпрацю з власної волі з окупантами, оскільки окупанти готуються на вихід, так, чи колаборанти також збираються виїжджати? Можливо, вже знаєте факти, що вони дійсно виїжджають, чи вони якось будуть залишатися і потім говорити про примусову співпрацю? Ми мали таку інформацію щодо того, що родини колаборантів вже виїжджають, а самих колаборантів залишають, поки щоб вони там щось робили, відпрацьовували ті гроші, рублі. Маємо ситуацію зараз попри те, що готуємось до деокупації наших територій, але, зокрема, правоохоронці, волонтери, співробітники ДСНС закликають людей евакуюватися з тих територій, де, наприклад, ідуть масовані обстріли. Чи дійсно евакуація продовжується і на зараз, і як надовго людям треба виїхати? Там, де проходять активні бойові дії, ми закликаємо всіх просто брати і робити евакуацію. Більш того, ми готові до цього питання. Є місця. Якщо це говорити про родини з дітьми, то ми навіть показуємо людям, родинам, де вони будуть мешкати саме з родиною. У нас також є співпраця з волонтерськими організаціями і міжнародними організаціями, які готові навіть за кордон вивезти ці сім'ї і їх там забезпечити всім необхідним. Як довго тут треба буде залишатися родинам? Отут я, знаєте, маю на увазі безпекову ситуацію, оскільки розуміємо, що території дійсно треба буде і розміновувати, і ще перевіряти. Ну, приклад Херсона нам показав, ми вже маємо такий досвід, і більш того, деякі громади вже пройшли такі опитування, не тільки в Херсоні саме. І думаю, що після військових дій, Тобто, якщо наші військові підуть вперед, після розмінування і після того, коли буде надано дозвіл щодо перебування в тих чи інших місцях, саме перебування цивільних людей, ми зразу будемо повертати. Хоча приблизно рахували, скільки часу треба на розмінування? Треба бачити, що вони засіли. Від того, яку інформацію ми володіємо, вони дуже багато замінували. Саме по лінії розмежування, по лінії фронту. Це ми говоримо про замінування не лише території землі, маю на увазі, це і об'єкти інфраструктури. Не так? Тільки, так. І об'єкти інфраструктури, а більш того розуміння, коли вони будуть відходити, вони ще більше будуть залишати таких мінувань, в тому числі і руйнувань об'єктів цивільної інфраструктури. Власне, розмінуванням будуть займатися фахівці, це, зокрема, піротехніки, але разом з цим, чи, можливо, знаєте, будуть готуватися і волонтерські об'єднання, які будуть допомагати виявляти хоча б? Те, що ми вже на сьогоднішній день разом з ДСНС обласним ми вже відпрацьовуємо це питання. Більш того, в нас вже є 30 груп розмінування, які на сьогоднішній, в тому числі, працюють в Херсонському напрямку. І також відпрацьовуємо питання щодо залучення інших фахівців і міжнародних фахівців, так назване гуманітарне розмінування, де ми будемо це все робити разом. Власне, а як щодо повернення евакуйованого населення, маю на увазі ті люди, які виїжджають зараз з території, де тривають обстріли, так, до Запоріжжя, за межі Запоріжжя, області. Якщо хтось, наприклад, не захоче повертатися або певний період це буде небезпечно, чи зможуть вони довготривалий термін проживати і бути забезпеченими тут? Так, ми це все також опрацювали. Більш того, вже ті люди, які зараз є внутрішньо переміщеними особами, вони також проживають в місті Запоріжжя і в Запорізькому районі і отримують всі необхідні матеріальні дотації. Якщо мова буде йти, наприклад, не лише про один рік, а й довше? Такого не буде. Тобто все в межах року люди зможуть повертатися додому? Я думаю, так. План деокупації – це найважливіше, здається, запитання, на яке зараз всі чекають. Чи розроблений він і що найперше? Так, він розроблений і вже він постійно оновлюється, постійно бачимо виклики, які в нас можуть бути, і ми його оновлюємо під сьогодення. Саме найголовніше в нашому плані деокупації – це повернення до деокупованих територій органів місцевого самоврядування, які мають з першого дня почати свою роботу. Якщо говоримо про деокупацію, це не лише, скажімо так, реінтеграція територій, так, оскільки їх треба буде відбудовувати, але ще і реінтеграція людей. Ось тут думали, як будете діяти, скільки є те населення, яке залишалося впродовж всієї повномасштабної війни на тимчасово окупованих територіях, і є ті, які виїжджали і зараз будуть повертатися, і це можуть виникати і протиріччя, і суперечки. Так, це ми також запланували ці всі заходи в тому числі. І це дуже складне питання, тому що все ж таки населення, яке перебувало більше року в окупації, воно трошки змінилося. Будемо також запрошувати не тільки психологів, а також людей, які будуть так звані шляхи примирення робити. Реінтеграція територій, відновлення, власне, інфраструктури. Чи підраховували хоча б приблизно, які збитки завдані? Так, ми підрахували, більш того розуміння є щодо того, що після деокупації окупанти там нічого не залишать. Тобто у нас там нічого немає. Ми і так і розраховуємо. Це ж знову ж приклад Херсонської області. Тому на сьогоднішній день близько 29 мільярдів гривень необхідно на відновлення нашого життя. З якого бюджету чи можливо будете залучати донорські кошти? Ми будемо залучати донорські кошти. Більш того, ми вже це робимо. Ми розроблюємо проєкти, ми робимо плани відновлення. Ми також розуміємо, що деякі населені пункти перестануть існувати. Наприклад, одне селище, в якому 5 чи 10 хат, яке зруйновано, і там ніхто ніколи не повернеться. Тому ми це розраховуємо. Більш того, якщо говорити в мирний час, у нас був бюджет 24 мільярди, а після деокупації і відновлення це 29 мільярдів. Тобто розраховуємо на як і донорські кошти, так і на допомогу держави. Власне, ви вже зачепили трішки те, що є дійсно ті території, які знищені повністю. Це не лише інфраструктура, але й житлові домівки. Як з відбудовою? Ось тут зовсім буде, можливо, по-іншому відбуватися і межі громад, можливо, якісь об'єднуватися, можливо, містечка і селища за новим типом взагалі будуть будуватися? Так, ми вже провели деякі наради з цього питання, запросили архітекторів, запросили урбаністів-архітекторів, які підхід наш буде такий, що ми відновимо в тому числі бізнес, великий бізнес, який має бути працювати. А біля цього бізнесу будуть якраз і розміщені всі ці населені пункти. Віддалі. Ми пішли по європейському принципу, а не по совєтському. Це у нас історичний шанс якраз відновити нашу область, в тому числі, і зробити все по-новому. Якщо, наприклад, будуть кошти на відновлення і відбудову інфраструктури, як з житловими будинками? Чи ось тут закладено допомагати людям, чи це люди мають якось за власний кошт відбудовувати? Ні, в рамках держави вже працює агенція по відновленню житла, в тому числі. Ми подаємо кожного дня до агенції наше зруйноване житло. І якраз, щоб саме після деокупації і знаходити кошти на відновлення такого житла. Люди будуть отримувати сертифікати як на ремонти, так і на закупку чи покупку квартири в цілому в межах там Запорізької області чи іншого міста. Тобто тут, якщо, наприклад, у людини частково зруйноване помешкання, вона може відновити, або якщо взагалі немає, то може придбати нове. Так, це є державні сертифікати. Це в межах області людина може вибирати, який населений пункт вона потім схоче, наприклад? Так, не тільки в межах області, може в межах навіть країн. Житловий фонд. Приблизно зараз можливо порахувати, скільки коштів саме на відновлення житлового фонду треба буде? Ми прорахували, але ми розуміємо, що після деокупації ці кошти будуть збільшені. Чому? Тому що той обсяг зруйнованого житла, який знаходиться в окупації, ми ще не знаємо. Після деокупації прорахуємо, будемо знати. Запорізька область, власне, має таке, скажімо, унікальне зараз становище, те, що більша частина знаходиться в тимчасовій окупації, частина області, територій громад має на увазі під постійними обстрілами, частина продовжує функціонувати, де можуть діяти підприємства і діяти інфраструктура. Власне, що з бюджетом області? На жаль, бюджет області з того, що у нас більше 67% окуповано, він не такий, як в мирний час. Але ми намагаємося все зробити, щоб як можна допомогти військовим, допомогти внутрішньо переміщеним особам і тримати економіку нашої області на більш-менш рівні. Яка цифра бюджету? Це 3 мільярди 700 тисяч. На сьогодні, так? На сьогодні. Але він може бути збільшений, бо це 4 тільки місяці, пройшло 5. Чи великий в нас мінус, чи з великим ми від'ємом будемо йти? Якщо порівнюємо минулому з роком, то це більше 20%. Джерела надходження до бюджету попри повномасштабну війну, але область має функціонувати. Чи думали, чим наповнювати? Так, ми думаємо, і дуже в цьому питанні нам допомагають і військові. Але на сьогоднішній день наші підприємства, вони десь працюють завантажені на 50-60%. Я думаю, що якщо ми піднімемо рівень цього завантаженості, то буде добре. Як саме плануєте піднімати? Можливо, нові створювати чи умови якісь спрощені? Спрощені, не тільки спрощені умови, але залучення інвесторів і переговори проводити з іноземним нашим партнером про залучення наших підприємств до виробництва. Чи знаєте, можливо, ті, хто релоковані, чи збираються повертатися на нашу територію? Вони хочуть повертатися, це правда. Але справа в тому, що постійні обстріли і такі, як ракети С-300, на жаль, ми поки з ними не можемо ніяк відреагувати або збити їх. Тому підприємства хочуть повернутися і чекають тої деокупації, яка має відбутися в ближчий час. Вже після перемоги, якщо говоримо, власне, і про деокупацію території, так, і вже потім відновлення, відбудову, чи передбачена і далі співпраця, зокрема, і з волонтерами, і з військовослужбовцями, і з різноманітними організаціями? Обов'язково. Більш того, ми зараз працюємо над питанням створення координаційного центру, де будуть входити не тільки міжнародні організації, партнери, в тому числі, а й волонтери, щоб ми координували всі гуманітарні потреби нашої області в цьому центрі. Власне, а якщо говоримо про гуманітарні потреби, бо на деяких територіях дійсно вже утворюється гуманітарна криза, що з цим на сьогодні? Особливо та криза утворюється на окупованій території. Знаю, що в деяких громадах вже немає хлібу і продукти харчування, їх дуже все менше і менше. Ми зробили резерв, в тому числі, і ми готові до того, щоб зайти на ці території і дати людям все необхідне. Запорізька область – це аграрна область, аграрний край, так? Але дуже багато полів зараз, на жаль, заміновані окупантами. Чи, можливо, вже продумували, які збитки ми будемо нести саме в сільськогосподарській ніші, або, можливо, якимось іншим чином будемо перерозподіляти це все? Саме найголовніше, що на сьогоднішній день близько 1400 гектарів землі вже розміновано. І люди вже сіють, і є вже урожай навіть. Мають бути скоро. Але ті території, які заміновані, вже ж ми прораховували ці всі питання, і після того, коли вони будуть розмінування проводити, там відповідні ці необхідні заходи щодо відновлення нашої аграрної промисловості. Але можемо говорити про те, що аграрна промисловість не буде збиткова? Чи от перший рік, можливо, вона все-таки буде збитковою ще? Ну, справа в тому, що є проблемні питання в аграріях, але це питання, я думаю, вирішиться після деокупації. Більш того, якщо говорити по масштабам засіву, то все, що необхідно для області, у нас є, і це засів буде покривати ці потреби. Знаю, що про це зарано говорити, але разом з тим, оскільки Запорізька область – це і курортна область, бо маємо моря, які, на жаль, поки в тимчасовій окупації, але разом з тим, чи думали також і про відновлення курортних сезонів вже після перемоги? Після того, коли буде забране все тяжке, і я думаю, що вона і замінована, в тому числі наше море. Як тільки ми проведемо всі ці заходи, я думаю, сезон має відкритися. Більш того, ми вже були певні перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо відновлення і створення курортної інфраструктури на нашій території. Пане Юрію, маємо ще два запитання до завершення. Одне з них – це особисте. Ви до того, як очолили Запорізьку обласну військову адміністрацію, працювали також в антитерористичному центрі ПрСБУ, також були і заступником голови військової адміністрації Мар'янки, Красногірівської також. Тобто ви вже мали досвід. Ось цей весь досвід, який використовували в Донецькій області, чи зараз використовуєте в Запорізькій? Так, використовується. Більш того, якраз цей досвід, справа в тому, що в Мар'їнці, що в Красногорівці активні були бойові дії кожного дня. Тут також стали активні бойові дії, ті потреби цивільного населення. І не тільки, я розумію, про що йдеться мова і як це все вирішувати. Потихеньку, але скоро ми це зробимо. І більш того, після деокупації у нас ще більше буде роботи, але ми готові до того. А власне ситуація, що в Донецькій області, оскільки антитерористична операція, праця Об'єднаних Сил триває ще з 2014 року, так? І зараз ми маємо вже повномасштабну війну, зокрема на території нашої області. Це схожі ситуації? Ну, антитерористична та ООС вже закінчені, бо у нас зараз військовий стан, тому вони схожі. Схожі, бо йдуть бойові дії і лінія розмежування або лінія фронту, вона що там була, що зараз тут у нас. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову. Власне, чекаємо на деокупацію і будемо відновлювати наші території. Так і воно і буде.